На Хмельниччині освятили духовну семінарію та реабілітаційний центр. 26 червня у Шаровечці під Хмельницьким відбулося урочисте освячення центру імені Папи Йоана Павла II. У новому приміщенні знайде своє місце Вища духовна семінарія Кам'янсько-Подільської дієцезії, яка переїде з Городка, а також Центр духовної та психологічної реабілітації. У церемонії відкриття взяли участь апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас, єпископи та священники з різних дієцезій України, а також папський легат кардинал Конрад Краєвський з Ватикану. На початку апостольський нунцій зачитав листа Папи Франциска до єпископа Леона Дубравського, кардинал Конрад Краєвський освятив реабілітаційний центр, а нунцій Вісвальдас Кульбокас освятив духовну семінарію. Згодом відбулася конференція, присвячена будівництву та історії новозбудованої будівлі у Шаровечці та слова подяки благодійникам, які долучилися до створення нової споруди. Подячну святу месу відслужив апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас у семінарійній каплиці за всіх благодійників і будівничих, а проповідь виголосив папський елемозинарій кардинал Конрад Краєвський з Ватикану. Зокрема, згадуючи святого Йоана Павла II, кардинал Краєвський звернувся до присутніх такими словами: «Мій друг зробив мене кращим. Нехай же і це місце робить усіх нас трохи кращими». Ми працювали з вірою. Владика Леон, владика Радослав. І навіть тих, хто працювали технічно. І над вірою побудували цю будівлю. І це сталося, як в Євангелії, як владика Радослав згадав, що ці 2 риби, 5 хлібів, вони стаються чимось більше. І головне теж для мене є те, що це 2 фактори. Ми з Богом, а потім ми, як люди. Перший момент – ми з Богом. Владика Радослав згадав, що наші покровителі цього центру є Святий Йосиф, Святий Йоан Павел II і Святий Шарбель. Святий Йосиф, мені розказують багато згромаджень, монахів, монахинь, що іноді бракує всього, бо бракує кошти, бракує хлібу. Молитва до святого Йосифа, відкриваю двері зранку, є гроші, знайшли. Це святий Йосиф. Святий Шарль, я працював в Лівані, в Монсатурі, я пам'ятаю, що кожен місяць, раз в місяць були чудеса від святого Шарбеля, тому що він ливанець. І ми всі знали, що найменше одне чудо в місяць. А Йоанн Павел II, я сам 3 рази був в часовні, де святий Йоанн Павел II, коли був папою, я був студентом в Римі, я мав можливості приходити на службу. Я бачив, як люди приносили наміри, написані листочки. Я впевнений, що у нього не було можливості фізично згадувати всі ці наміри, то він молився в часовій каплиці за всі ці наміри. І потім я сам моїми очима бачив, які наслідки є, які результати. Тому сьогодні, коли ми тепер будемо мати цю службу, ми знаємо, що це головне для нас. Святий Йосиф, святий Йоанн Павел II, святий Шарль, вони будуть піклуватися за нас. Нехай помилує нас Бог всемогутній і, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя. Амінь. Письмо Святе чита моє життя. Коли читаю Святе Письмо, коли читаю Євангелію, читаю своє життя. Читаючи Євангелію, можу побачити, ким єстем. читаючи Євангелію, можу побачити, яким я є. Otóż dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi, że można nas rozpoznać po naszych czynach. Сьогодні Євангелія нам каже, що можемо розпізнати нас по наших вчинках. По тим, co mówimy, co czynimy, jak myślimy. По тому, що робимо, як думаємо, що чинимо. Wiemy doskonale, że ośrodkiem naszego bycia jest serce. Uświadomujemy, że centrum naszego życia jest serce. W tym sercu dokonują się pragnienia niesamowite, pragnienia dobra, piękna, pomocy drugiemu człowiekowi. W tym sercu jest wielkie pragnienie, przede wszystkim pomóc innej ludzinie. Jak i te rzeczy, których się wstydzimy. Jak takoż te rzeczy, jakich my soromimy nas. Tam rodzi się też grzech. Тобто гріх. Tam rodzi się pożądanie. Tam rodzi się nienawiść. Tam, gdzie, na жаль, narodzi się. Od serca do rąk jest bardzo blisko. Від серця. Od serca do rąk jest bardzo blisko. I dlatego można nas poznać po owocach, po tym, co czynią nasze dłonie. Тому можна нас розпізнати по тому, що роблять наші руки.